хотів привезти українку до Європи для роботи в сфері інтим-послуг. Громадянин Німеччини через пункт пропуску. Краковець намагався вивезти 23-річну черкащанку. Але прикордонників про плани торгівця людьми попередили поліцейські з Черкащини. Спершу затримали виконавців злочину, а за декілька годин вдалося впіймати і вербувальницю. Дії іноземця кваліфіковані за частиною 1 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми або інша незаконна угода стосовно людини». Санкція даної статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.